лабораторных заниматься и Photoshop. Для выполнения цієї лабораторної нам знадобиться программное середовище Adobe Photoshop. Для отримання цього додатку зайдіть на сайт Adobe.com, зареєструйте обліковий запис Adobe та завантажте для настільних ПК версію 7-дневну тріал версію. Після встановлення відкрити Photoshop та відкрити обозріватель. Наберіть лягушонок намальований та оберіть зображення з чітко визначеними глазами. Скопіюйте зображення, створіть в Photoshop новий документ та вставте зображення. Якщо у вас відсутня временна шкала, скористайтесь пунктом меню «Вікно», «Временна шкала». Створимо анімацію цього персонажа за допомогою кадрової анімації. Для цього беріть у переліку «Створити анімацію кадра» та натисніть кнопку «Створення». Створимо новий шар за допомогою відповідної кнопки на палітрі шарів. Оберемо кість. Натисніть Alt на клавіатурі та оберіть колір з лягушонку. Та на новому слої замалюйте одне око. Після чого затисніть Alt та оберіть колір із глазу. Або оберіть з палітри кольору чорний колір. Після цього зменшіть діаметр кісті та створіть ось таку рісничку. Створимо анімацію. Індикатор видимості шару відмикнемо. На временній шкалі натиснемо кнопку створення нового кадру та на новому кадрі вимкнемо індикатор видимості слою, створимо ще кадр та знову відмикнемо. Створимо наступний, вимкнемо. Та ще один кадр відмикнемо. Натиснемо кнопку Play та побачимо анімацію відповідно. Виділимо усі кадри з зажатою кнопкою Shift та встановимо затримку 0,1 чи 0,2 секунди. Натиснемо Play та побачимо ось таку анімацію. Після цього створимо ще один слой. Оберемо кість з клавіші Alt, натиснемо на колір кожи лягушонка та замалюємо ось цю улыбку. Після чого зажати клавішу Alt оберемо колір остальних частей та намалюємо ось таку форму роту. Наприклад. На попередніх кадрах відмикнемо останній шар.
додамо наступний кадр, вимкнемо останній кадр, додамо новий, вимкнемо шар із ресничкою, додамо новий, відмикнемо шар, додамо новий кадр, відмикнемо та вимкнемо посмішку. Натиснемо play, щоб подивитись, яка була створена анімація. Ну і наприкінці створимо ще один кадр, на якому відмикнемо шар із лягушонком та створимо надпись. На попередніх кадрах цю надпись потрібно буде вимкнути. Тобто шар, індикатор видимості цього шару потрібно вимкнути. Створимо анімацію для текстового шару. Додамо новий слой. Чуть нижче змістимо. Встановимо довжину 0,1 секунди, створимо наступний кадр нижче, створимо наступний кадр нижче та створимо наступний кадр нижче. Програємо цю анімацію та побачимо, як надпис було проанімовано. Якщо потрібно зробити більш плавнішу анімацію, ми можемо виділити декілька кадрів та натиснути кнопку створення між цими кадрами додаткових кадрів і вказати кількість цих додаткових кадрів для більш плавної анімації руху. Програємо анімацію та збережемо цей документ і GIF-формат за допомогою команди «Файл експорт», «Зберегти для веб», «Стара версія», «Бачимо», обираємо формат GIF, обираємо тип анімації «Штучно» чи «Постійно», обираємо розмір вказано на цьому індикаторі, зберігаємо на робочий стол дискер. Та натискаємо ОК. Тестуємо з робочого стола нашу анімацію. Все працює. Додаємо у Adobe Spark до індивідуального завдання. Дякую за увагу. До побачення.